вітаємо всіх глядачів телеканалу «Д1». Сьогодні з вами Маша Підтубна, випускниця телевізійної школи телеведучих «Media Skills» та Павло Живєтєв. Нарешті це відбувається тут і прямо зараз. Грандіозний гала-фінал відкритого телевізійного проєкту «Д1 Voice» – найкращий голос Дніпра. Протягом 3 місяців наші учасники змагалися за ваші голоси на сайті телеканалу «Д1». І сьогодні, у цей святковий день 30-ї річниці Незалежності України, на них очікує нове, надпотужне, фінальне випробування. Виступ у знімальному павільйоні нашого телеканалу перед глядачами та суддями проєкту. Паш, ти знаєш, хвилювання наших учасників мені передається навіть сюди, на сцену. Навіть тут я відчуваю, як вони хвилюються у нашій фан-зоні. Ну, то я пропоную тобі прямо зараз відправитися до них для того, щоб трохи вгамувати їх хвилювання. А я поки що познайомлю наших глядачів із поважними суддями першого сезону проєкту «Д1 Voice» – найкращий голос Дніпра. Отже, залюбки представляю вам наших поважних суддів. Віце-президентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яна Іванілова. Заслужений артист естрадного мистецтва України, лауреат міжнародних конкурсів, виконавчий директор фестивальних програм творчого об'єднання «Медефік» Євген Косовський, місто Одеса. Викладачка кафедри академічного та естрадного вокалу Київського університету імені Бориса Грінченка, викладачка вищої категорії школи джазового та естрадного мистецтва Вікторія Комісар, місто Київ. Керівниця проєкту «Д1 Voice» – найкращий голос Дніпра, заслужена працівниця культури України Тетяна Гребенюк. І голова суддійської колегії, заслужена артистка України, директорка Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка Оксана Іванівна Петровська. Ірино Георгіївно, розкажіть, будь ласка, про історію створення цього проєкту, про те, як виникла ідея і чому він має місце бути у місті Дніпрі. На телеканал «Д1» прийшов дуже відомий в музикальному світі чоловік Артур Балаєв і пропонував провести цей проєкт. Он технически сложный из-за финансового, из-за технического исполнения. Так случилось, что Артура уже сегодня на финале с нами нет. Но коллектив телеканала «Д1» решил этот проект закончить. Конечно же, такой огромный проект невозможно воплотить и в финансовом плане без помощи, без спонсорства. Поэтому один из авторов этого проекта – это благотворительный фонд Александра Петровича «Солидарность». Они стали активными участниками, они работали вместе с нами в проекте создания самого телевизионного продукта. Вице-президент Яна Иванилова является членом жюри, и они, конечно же, помогли нам его провести. Сегодня, в День независимости 24 августа, лучшие из лучших получат не только лауреатские дипломы от прекраснейшего жюри, а еще и денежные призы. Будь ласка, чи є, наприклад, в планах, адже ви так сказали про те, що
вирішили завершити. Ми так розуміємо, що це перший сезон завершується саме цими днями. Чи буде продовження цього проєкту? Тому що деякі і багато хто із наших учасників вже рвуться далі продовжувати з нами цю співпрацю. Ми маємо таку можливість приподняти завісу за кулісі і об'явити о тому, що телеканал D1 об'являє о початку, о старті, о підготовці другого сезону The Voice. Цей конкурс став можливим, тому що голосували жителі. Более 50 тисяч жителей віддали свої голоси за лучших учасників першого сезону, тому второму сезону бути. Отже, Машо, ми вже готові зустрічати наших перших учасників на сцені, а чи готові вони вражати наших суддів та глядачів? Звісно, усі готові, але всі дуже хвилюються. Ну, для того, щоб втамувати їх хвилювання, треба, щоб вони зараз один одного підтримали бурхливими оплесками. Давай, заряджай! Машо, хто у нас перший учасник, якого ми зараз побачимо на цій сцені? Першим учасником готовиться йти Сергій Лоза. Отже, першим на цій сцені ми вітаємо Сергій Лоза. Я піду в далекі гори. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичері діброви, і дізнався, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки і безкиди діброви, і шляхи мені покажуть, карі очі, чорні брови. Моя, люба моя, світ ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. Для мене, як до тебе йду. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру зворів, аби він
не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і Дніпрови і дізнався, де моя мила. Карі очі, чорні брови, щоб летів на вільних крилах на кичери і Дніпрови і дізнався, де моя мила. Карі очі, чорні брови. Класна публіка, класний зал, все супер. Ну і дійсно, тут немає сумнівів у тому, що першому учаснику було найважче. Тому ми не зупиняємося і чекаємо на нашій сцені нашу наступну учасницю. Маша, чи готова вона вже вийти до нас? До сцени вже готова вийти Олеся Чаус. Отже, ми разом із нашою глядацькою залою, разом із нашими членами журі вітаємо Олесю Чаус тут у нашій студії. Hello із репертуару «Антитіла». Я сам на сам, ранкова тиша, у ній весь світ і кожна людина. Я все віддам, я все залишу, верни на мить мої тихо недолюби і тих, кому я не встиг сказати важливе. Сказати важливе. Дякую.
Эмоции очень крутые, все очень сильно переполняют, я очень рада, надеюсь, я хорошо выступила, я очень старалась, и всем желаю участникам хорошо выступить. Якщо чесно, я навіть сьогодні не уявляю, наскільки важко нашим поважним членам журі сьогодні буде визначати переможців. Тому ми продовжуємо далі, ми ні в якому разі не зупиняємося. Отже, Маша, наступні учасники, вони вже рвуться на цю сцену? Так, до сцени вже рветься Дар'я Верболос. Бажаємо тобі успіху. Дякую, дякую. Вітаємо на нашій сцені бурхливими оваціями Дар'я Верболос та Кі Рарі. Нам усім дуже сподобалось. Дякую за підтримку. Дякую, Дашеньки. Дашенька була неймовірна, так само, як і неймовірні всі ті учасники, яких ми сьогодні зустрічаємо у нашому фіналі. Отже, я знаю, що наступна учасниця Діана Жефруа. Чи готова вона, Машу, також радувати нас своїми вокальними талантами? Так, Діана вже дуже рветься до сцени, і ми її запрошуємо. Отже, тоді у нашій студії ми бурхливими оваціями вітаємо на сцені Діана Жефруа «Войла». Parlez de moi à vos amours, à vos amis. Parlez l'air de cette fille si noire et de son rêve fou. Moi, ce qui jouait, c'est
crie à des histoires qui arrivent jusqu'à vous. C'est tout. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes si, mes ennuis, je pars, oui. Mais voilà dans les bruits et de la silence. Regardez-moi, ou du moins ce qu'il en reste. Regardez-moi avant que je me déteste. Que vous dire que les lèvres d'une autre ne vous diront pas. C'est pas des choses, mais moi, tout ce que j'ai, je l'ai déposé là. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà, mais si, mes ennuis, c'est fini. C'est ma gueule, c'est mon cri, mais voilà, tant pis. Voilà, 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 juste ici. Moi, mon rêve, mon avis, comme je ne rêve, comme je ne ris. Mais voilà, dans les bruits et dans les silences. Ne partez pas, je vous en supplie, restez longtemps. Ça me sauverait peut-être pas, non. Mais faire ce vous, j'ai pas comment. Aimez-moi que mon aime un ami qui s'en va pour toujours. Je vais quand même, parce que moi je sais pas bien aimer mes contours. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mi voilà, mi si, mes ennuis c'est fini. Mais voilà, dans les bruits, dans les fureurs aussi. Regardez-moi une fois, et mes yeux, et mes moi, tout ce que j'ai d'ici. C'est ma gueule, c'est mon cri. Mais voilà, mais voilà, mais voilà. Voilà, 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 voilà. La, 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 la. Велике дякую, але я трошки хвилювалася, але це нормально для виступу. І дійсно, друзі, коли виконуються пісні українськими виконавцями іноземною мовою, як то щойно було, чи то французька, італійська або іспанська, наприклад, так, так, то... члени журі мають ретельну увагу ще й приділяти саме на вимову. Ми знаємо, що це досить таки складно виконувати подібні речі. Ну, а от наступна учасниця, я сподіваюся, що почувається на всі 100% класно. Маша, чи готова вона вже вийти на нашу сцену? Так, до сцени вже буде виходити Вікторія Коріщенко. Бажаємо їй успіху. Отже, друзі, ми вітаємо на цій сцені ту дівчину, яка feel good на всі 150%. Вікторія Коріщенко. So good, I got you. I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so
ця пісня щойно у нас з вами прозвучала, а тепер я хочу, щоб наша глядацька зала показала, наскільки класно вона себе почуває саме зараз. І так само хочемо почути, наскільки група підтримки у нашій грінзоні себе почуває. Це просто неймовірний виступ. Неможливо було стояти на місці. Дякую. Дякуємо, і ми, звичайно, що продовжуємо з вами далі. Колись свого часу Ірина Білик написала класну пісню, яка стала своєрідним, можливо, гімном. Саме зараз ми чекаємо на нашій сцені наступну учасницю, і Маша, чи готова вона вже вийти до нас? Так, Вікторія вже готова, і ми її зустрічаємо оплесками. На нашій сцені з'являється Вікторія Турчина. Нас нет. Незаметно уходит день, мы свою отпускаем тень на свет, на свет. Все равно, что там за окном, об одном мысли, об одном нас нет. Нет, для всех нас просто нет. Отключен телефон, в глазах надежды след, признаний полутон, давление огня. Тени силуэт, молчание глубина. Для всех нас просто нет. Эта ночь на двоих одна, но запомни по именам она. Я минуты не тороплю, я желания твои ловлю. Люблю, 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 люблю. Для всех нас просто нет. Отключи телефон, в глазах надежды след. Признание полукров, томление огня. Для всех нас просто нет. Для всех нас просто чуттєвий виступ. Нам усім дуже сподобалось. Велике дякую за підтримку.
Отже, нас нет, щойно лунало в ефірі фіналу нашого проєкту, де один войс – найкращий голос Дніпра. Ну і тут варто зазначити, що ми навпаки є. Ми є в ефірі телеканалу Д1 і ми є у фіналі нашого грандіозного проєкту. А все це завдячуючи колаборації нашого телеканалу разом із Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» та нашими партнерами та нашими друзями. Ну що, ми не зупиняємося ні в якому разі. І Маша, чи готова наступна учасниця вже вийти до нас на нашу сцену? А наступна учасниця вже готова, і це неймовірна Віка Стен. І ми вітаємо Віку Стен зі своєю авторською композицією, яка має назву «Квест». Себе я бачу в твоїх очах, Ріана легка і щира. Я втрачаю дах, а ти мені даруєш крила. Це просто ураган для мене. Оу, а я для тебе як повітря, твоє життя подібне вітру. Ти просто тримай мене, тримай. Такий самий, як і ви. Неймовірний та чудовий. Дякую велике. Дякую велике за підтримку. Всім успіху.
Саме такими неймовірними та чудовими є абсолютно всі наші учасники, яких ми сьогодні маємо змогу бачити у нашому фіналі. Ну а наступною учасницею, Машу, наскільки я розумію, ми будемо, ну знаєш, додавати ще більше яскравості цьому святковому дню. Саме сьогодні 30-та річниця Незалежності України, тож пропонуємо нашим глядачам розмалювати ще більш яскравими фарбами не тільки сьогоднішній день, але і ще й сьогоднішній вечір. Чи правий я, Машо, чи ні? Звісно, ти правий. А до виступу ми вже запрошуємо Галину Сіденко. Отже, на сцені з'являється Галина Сіденко з композицією «Color of the Night». Вітаємо! You and I moving in the dark, bodies close but souls apart. Shine and smile, secrets all revealed. I need you know the way you feel. I give you just once to see you in the light, but you hide behind the color of the night. I can't go on running from the beast. Love has stolen away this maze. Little відвести
просто очей. Дуже був красивий виступ, і ви дуже красива, і нам усім дуже сподобався ваш виступ. Спасибо большое, мне тоже очень понравилось, я ощущала там на сцене вашу поддержку, это правда. Спасибо, спасибо! Ми дякуємо Галині, і ми, звичайно, що продовжуємо далі. І Маша, я знаю, що другий хлопець саме зараз вже готовий до нас приєднатися, правий я чи ні? Так, вже наступний учасник – це Дмитро Шведов. Бажаємо йому успіхів. Отже, друзі, свого часу саме ця пісня, яка зараз пролунає в виконанні Дмитра, стала першим хітом, одним із перших хітів Єгора Кріда. Хто знає, можливо, зовсім скоро і Дмитро так само стане зіркою шоу-бізнесу. Ну, а поки ми вітаємо його на нашій сцені, Дмитро Шведов і «Саме-саме». Кофе в обед, и по утрам ее вкусный омлет. Она любила жить без проблем, меня манила красотою колен. Работа 24 часа и добивается всего сама. Но она хитрая, словно лиса, меня манили ее глаза. Меня манили ее руки, я ее встретил и замер. Меня манили ее губы, до скорой встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая. Кружила в танце со мной до утра, что все соседи сходили с ума. Что будет дальше, в голове рисую. Меня так манят ее поцелуи. Меня манили ее руки, я ее встретил и замер. Меня манили ее губы, до скорой встречи. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая. Мама, мама, мама. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая-самая.
був дуже запальний виступ. Спасибо. Немного волновался, но все классно. Публіка тепла. Все було дуже круто. Дякуємо, це був Дмитро Шведов. І ти знаєш, Маша, от ми сьогодні з тобою впродовж фактично всієї нашої програми говоримо, наскільки яскраві і класні є наші виконавці. Так, звичайно, так воно і є насправді. А я от саме зараз хотів би зробити ще й комплімент тобі, тому що ти, як випускниця нашої медіашколи телеведучих Media Skills на телеканалі D1, сьогодні виглядаєш, ну, просто неймовірно. Отож, я хотів би тобі теж побажати, щоб от такі пісні, які щойно, наприклад, співав наш Дмитро Шведов, лунали для тебе абсолютно щовечора. І ці оплески від нашої глядацької зали для тебе! А вже до виступу готується Варвара Хижнякова. Бажаємо їй успіху і ці гучні оплески їй. Отже, на сцені Варвара Хижнякова. Вітаємо! I've been hearing symphonies before I heard the silence, a rhapsody for you and me. And every melody is silence. Life has triggered me alone. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. No, I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on, see your heartbeat. And when you go, complete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. Will you call me to even not let go? Symphony, we got love so low, no radio. Will you call me to even not let go? I'm sorry if it's not too much. Every day I'm healing. And I was running out of love. And then I'm gonna find this feeling. Cause I can feel the symphony. Before I'd heard the silence, a rhapsody for you and me. And every melody is silence. And now your song is so repeat. I just wanna be part of your symphony. We're gonna be tired and not let go. Symphony, we got love so low, no radio. We're gonna be tired and not let go. Na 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 na.
Це було просто вау, я навіть не можу підібрати слів, щоб це описати. Спасибо вам большое за поддержку, желаю удачі следующим учасникам. Отже, шановні друзі, ми ні в якому разі з вами не зупиняємося. Фінал проєкту, де один войс, найкращий голос Дніпра, продовжує крокувати вперед і тільки вперед. Ну і зараз декілька слів про те, що ж нас з вами очікує попереду. Попереду нас з вами очікує ще шалена кількість яскравих виступів наших конкурсантів і, звичайно, що церемонія нагородження. Дочекайтеся обов'язково, тому що та кількість сюрпризів, яку ми приготували для наших учасників, вона просто неймовірна і, звичайно, що вона їх дуже і дуже порадує. Це сюрпризи від телеканалу D1, від наших партнерів, від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Отож, все це трохи згодом. А поки що ми з вами продовжуємо насолоджуватися яскравими виступами наших не менш яскравих учасників. Отже, Машо, ти мене чуєш? У тебе все готово там? Так, до виступу вже готується Олеся Лейченко. Бажаємо тобі успіхів та гарного виступу. Большое спасибо. Отже, хто як не наші яскраві артисти знають про те, що щодня потрібно собі говорити «I will survive». Олеся Лейченко. I will survive, or as long as I know how to love, I know what to say. Oh yeah, I will. I was afraid. Keep you thinking I could never live without you, boy. But must I? But I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I go strong, but no way home. Get up, now you see. Back me down, baby. But I'm saving all my loving for someone that's loving me. Go on that girl, go out the door. Just turn around now, boy. Do you think I'm welcome anymore? Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd let you on the die? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down in the dark? I know. Настільки класно, що, можливо, ця пісня буде однією з моїх улюблених. Клас, спасибо большое, я в этом надіюсь на це. Маша, я тобі хочу сказати, що ця пісня вже є однією із моїх найулюбленіших пісень. Давай подивимося, що буде далі і чи є іще гідна конкуренція Олесі. Хто наступний? А далі до виступу вже готується Марія Ратман. Бажаємо тобі наступу. Спасибо. Отже, Марія Ратман з'являється зараз у нашій студії. Саме такими самими бурхливими оваціями ми вітаємо її тут у нас. Марія Ратман, Anywhere. Mm-hmm.
bloodshot eyes from before the sun burned us to leave when we call it a vacation. Vacation. You painted me a dream that I wanna belong, yes, wanna belong, yes. Over the hills and far away, a million miles from LA, just anywhere away with you. I know we've got to get away, someplace where no one knows our name. We'll find stars, something new. Just take me anywhere, take me anywhere. Класно, чи можете ви щось побажати наступному учаснику? Не хвилюватись. Головне. Дякуємо за приємні побажання. І anywhere, де завгодно, де б ви не були і з ким ви не були. Найголовніше, пам'ятайте, гарний настрій і впевненість у своїх силах. Саме це допоможе і вам, і нашим учасникам отримати перемогу та досягнути будь-яких своїх цілей. Ну, а ми не зупиняємося. І скажи, будь ласка, Маша, наступна наша учасниця, так само впевнена в собі і так само буде продовжувати качати нас у D1 Voice. Так, вона дуже талановита та дуже кльова. І це Анастасія Марфенко. Всім привіт-привіт! Перед своїм виступом хочу привітати кожного глядача D1 з Днем Незалежності. Дякуємо Анастасії, ну і звичайно, що бурхливими оваціями ми вітаємо її у нашій студії. I Got Rhythm, Анастасія Марфенко. Can be sunny whenever I say don't need for money, can buy
birds in a tree think that they're full of song. Why shouldn't we sing along? Hey, chipper, oh, let's say happy with my lot. How did I get that way? Well, look at what I've got. One, two, one, two, three, four. I got rhythm, I got music, I got my man who does for anything more. I got disease, angry past years, I got my man who does for anything more. Oh man, trouble, I don't mind him, you won't find him round my door. I got starlight, I got sweet dreams, I got my man who does for anything more. Тебе емоції після виступу? Ну, я хочу подякувати усім і в залі, і в грінзоні за таку шалену енергетику, яку ви мені дали, і саме заради вас я співала. Маша, ми з тобою продовжимо. Я знаю точно і впевнений у тому, що тут у нашій залі під наступну пісню 100% будуть підтанцьовувати. А як у тебе там обстановка у нашій грінзоні? Чи будуть танцювати разом із наступною учасницею? У нас разом зі всіма учасниками усі танцюють. А наступна учасниця – це Світлана Світюха. Отже, друзі, на нашій сцені ми вітаємо Світлану Світюху. Dance Monkey! This is all my God, I see the way you shine. Take my hand, my children looking in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my ballet. But you just beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And oh, I beg to see you dance just one more time. Dance for me, dance for me, dance for me, wow. I never see anybody do the thing you do before. They move for me, move for me, move for me, yeah. When you're done, I'll make you do it all again. I see it, oh my God, I see you rocking, babe. Take my hand, my children looking in my. Усі танцювали. Дякую, дуже приємно. Я бажаю усім успіхів. Дуже велике дякую. Дякуємо Світлані. І звичайно, що от бачите, ми говорили про те, що разом із нашими учасниками ваш сьогоднішній святковий настрій буде підвищуватися і ще більше. А окрім цього, ви ще й будете танцювати. Тому рухаємося далі. Машо, що в тебе? В мене наступна учасниця Євгенія Павленко. Бажаємо тобі гарного виступу. Дякую. А ми, друзі, чекаємо у нашій студії Євгенію Павленко із піснею «One Day in Your Life». Мабуть, про сьогоднішній святковий день також буде йти мова. I know they just the way it goes and right for sure. You turn your back on love for the last time. It won't take much longer now. Time makes me stronger. Well, there's nothing more to say. One day in your life, say what.
you call me in the midnight, a world with your velvet lies. So many sleepless nights, I wonder, is it time to say goodbye? Це було дуже яскраво, нам усім дуже сподобалось. Дякую усім, бажаю вірити в себе та добре виступити. Отже, ми переконані і абсолютно згодні з Євгенією, що сьогоднішній день буде 100% нам усім запам'ятається. Як мінімум двома аспектами і двома моментами. Ну, а по-перше, ми святкуємо 30-ту річницю незалежності України, а по-друге, сьогодні у нас дуже класне свято. Сьогодні фінал першого сезону наймасштабнішого проєкту Дніпропетровщини «The Один Войс» – найкращий голос Дніпра. І я знаю, що у Маші є точно чим назвати. Вами дивувати. Машу, знайом нас із наступною учасницею. На сцену вже рветься Зинаїда Чепа. Я желаю всім удачі і собі теж. Отже, на нашій сцені з'являється Зинаїда Чепа і хор «Один Молдова». Овації! Luti hora di Madonna.
Сонечко. Це було дуже кльово, а танець це так... Ми не усліплюємо. Ми красавці. І красавці. Спасибо вам большое. До речі, друзі, так, дійсно, і Маша, для тебе інформація. Тут щойно, я так розумію, що ми побачили молдавський народний танець, і саме там співалося і говорилося про те, що нам не варто зупинятися, нам варто тільки танцювати ще і ще і ще. Ми бачимо, що Зіна Чепа не зупиняється навіть, коли виходить зі сцени, тому ми так само не будемо зупинятися, а будемо продовжувати далі знайомити наших глядачів із найяскравішими голосами Дніпра. Маша, є ким порадувати? Так, і наступна учасниця – це Марина Бібікова. Ми, друзі, з вами вітаємо на нашій сцені Марина Бібікова із піснею «Я жива». Чуєш, я мовчу. Я все зможу, я злечу. Наді мною сотні сонць, мені досить одного. Знаєш, як люблю, як я вірю і молю, покидаючи себе, повертаю знову нього. Жива, бачиш, як танцює моя душа, на вістрій ножа я жива, небо і земля не розтануть, як сніг, як світло в твоїх очах. Жива, бачиш, як танцює моя душа, на вістрі ножа я жива. Виступ, що ви можете побажати наступним учасникам? Дякую всім за підтримку і бажаю усім успіху і перемоги. Дякуємо, це була Марина Бібікова. Ну а я от, Машу, наприклад, знаю, що в тебе є для наших глядачів і для членів журі, для наших суддів іще один сюрприз у вигляді іще одного хлопця. Чи правий я, чи ні? Так, і це Сергій Курченко. Отже, шановні друзі, ми ще раз вітаємо вашими оплесками на нашій сцені Сергій Курченко!
swallow your pride. I cry whenever not the right. You see, let me when you are weak. Why will I be happy? Why will not be happy? Why will not be happy? Why will not be happy? My happy, my people. Why will not be happy? My happy, my people. Why will not be happy? Just happy, my baby, my people. Why will not be happy? Just happy, my people. Why will not be happy? Just happy, my people. Go! Go! Happy, my people. Be happy, just happy, be happy, my people. Why will not be happy, just happy, my happy, my people. Why will not be happy, just happy, my people. Why will not be happy, just happy, my people. Why will not be happy, just happy, my people. Come on. Чудовий, крутий виступ. Клас! Я хочу в этой песне передать, что мы достойны счастья, и наш народ будет самым счастливым народом! Це був Сергій Курченко, і це дійсно абсолютно правда, що наш народ є абсолютно щасливим, тому що, ну, по-перше, у нас як мінімум є можливість ділитися своїми талантами і своїми враженнями, завдячуючи ось таким проєктам, як ми сьогодні, перший сезон якого поступово завершуємо. Але попереду у нас іще дуже багато цікавинок, тому обов'язково цього святкового дня лишайтеся з нами. І, Машо, я звертаюся до тебе. Я от звик до тебе, як до своєї колеги, ведуча, але я знаю, що ти ще один сюрприз приготувала для наших глядачів, і я так розумію, що тебе ми зараз можемо побачити на цій сцені. Правий я чи ні? Так, і зараз на сцену вийде театр пісні «Біс». Маша, ну запитання до тебе. Ти сьогодні проводжала на сцену фактично всіх наших учасників, а тепер прийшов і твій час у складі театру пісні «Біс» вийти на сцену. Які в тебе відчуття зараз? Чи хвилюєшся ти вже? Я вже не хвилююсь, бо я вже війшла у цю атмосферу і мені зовсім не боязно. Дівчата хвилюються твої? Ні! Ні! Тоді, дівчата, ми вас чекаємо на сцені «The Один Войс» – найкращі голоси Дніпра. Друзі, а ми вітаємо театр пісні «Біс».
я нарешті на своєму звичному улюбленому місці. Там дівчата. Там дівчата. Там ти. Ну що, шановні друзі, шановні телеглядачі, шановні присутні у нашій глядацькій залі, ми з вами завершили перегляд конкурсних номерів і поступово маємо переходити до найцікавішого, до церемонії нагородження наших учасників. Машо, ти готова? Звісно. Звісно, готова, друзі. Ну і зараз я попрошу всіх присутніх привітати фіналістів проєкту «The Один Войс» – найкращий голос Дніпра. Вони насправді, друзі, вже є переможцями, тому що вони сьогодні перебувають на цій сцені поруч із нами. Ну і саме зараз поруч з нами також перебуває генеральний директор телеканалу «Д1», заслужений журналіст України Микола Іванович Павленко. Микола Іванович, вам слово. Шановні
Шановні учасники нашого конкурсу «Кращий голос Дніпра», що може бути важливіше, що може бути складніше, але ви все перебороли і вийшли до фінальної частини конкурсу. Ви всі талановиті, гарні, вишукані. Тож я бажаю вам одного – удачі, а ми вам будемо аплодувати. Щастя вам, удачі! Ну що, шановні друзі, ми з вами переходимо до церемонії нагородження наших фіналістів і учасників за результатами голосування наших поважних членів журі. І якщо ви зараз звернете увагу, то вже побачите на сцені поруч із нашими фіналістами Євген Косовський, Вікторія Комісар та Яна Іванілова. Під ваші бурхливі оплески. Шановні члени журі, ми знаємо, що вам точно є що сказати після того, що ми з вами сьогодні побачили. Прошу. Дорогі друзі, я з великим удовольствием поздравляю всіх фіналістів цього замечательного проєкту. Желаю їм великого творчого будущего. А D1 Voice желаю волшебного второго сезону. Щирі вітання телеканалу D1 за такий проєкт, а також організаторам, а також благодійному фонду, за те, що ви підтримуєте молодь міста Дніпро і даєте їм напрямок у будущее. Так. Бажаю всім здоров'я, наснаги, кохання. Хай збуваються ваші мрії і завжди будуть творчі перемоги. Дорогие участники и все, кто болел за вас весь период вашего участия в конкурсе, вы дошли до финала, и вы уже большие молодцы. Вы уже победители, и вы уже получаете определенный статус вот, для себя, для всех, кто за вас болел, для всех, кто за вас переживал. Статус участника и статус человека, который вот дошел, и доказал себе и остальным, что он может победить. Поэтому я вас поздравляю. Я желаю вам самое главное – творческого вдохновения. Не покидайте свою мечту, развивайте ее. И пусть это станет частью вашей жизни. Вы действительно все талантливые, безумно талантливые люди. Поэтому вам удачи. И самое главное – не разочаровывайте себя. Старайтесь, и у вас все получится. Спасибо. Ми вдячні нашим поважним членам журі за такі приємні слова. Ну і, звичайно, що робота сьогодні у них була дуже і дуже кропіткою, тож готові результати, і ми починаємо церемонію нагородження. Отже, дипломом лауреату відкритого телевізійного проєкту D1 Voice «Найкращий голос Дніпра 3-го ступеня» нагороджується Дар'я Вербалос. Дипломом лауреата відкритого телевізійного проєкту D1 Voice «Найкращий голос Дніпра 3-го ступеня» нагороджується Галина Сіденко та грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Дипломом лауреата 2-го ступеня відкритого телевізійного проєкту D1 Voice «Найкращий голос Дніпра» нагороджується Анастасія Марфенко. Та, звичайно, що грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» на 3 тисячі гривень. Дипломом лауреату відкритого телевізійного проєкту D1 Voice «Найкращий голос Дніпра» нагороджується Діана Жефруа. Та Діаночка також отримує грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Дипломом лауреата відкритого телевізійного проєкту D1 Voice «Найкращий голос Дніпра» нагороджується Євгенія Павленко. Та Євгенія також отримує грошовий сертифікат від бурхливі овації всіх присутніх. Диплом лауреату відкритого телевізійного проєкту D1 Voice «Найкращий голос Дніпра» та грошовий сертифікат отримує Олеся Лейченко.
Диплом лауреата та грошовий сертифікат отримує учасниця Марина Бібікова. Диплом лауреата та грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» отримує Олеся Чаус. Отже, шановні друзі, щойно ми вручили за результатами голосування членів журі другі та треті премії та 5 сертифікатів інтернет-голосування за тих учасників, за кого голосували найактивніше. Але у нас попереду іще найголовніші нагороди. Перші місця за результатами голосування наших поважних членів журі і наших суддів і найбільша кількість голосів під час інтернет-голосування на нашому офіційному сайті. Для оголошення переможців першого відкритого телевізійного проєкту «Де один войс» – найкращий голос Дніпра, на сцені заслужена артистка України, голова суддівської колегії Оксана Іванівна Петровська. Ваші оплески. Шановні учасники проєкту, вітаю вас усіх із сьогоднішнім днем. Ви дійшли до того фінального моменту, коли вас побачать зараз дуже велика кількість вашого глядача, вашого вболівальника. Ось. І хочу сказати вам так тримати, дорогі, щоб ви собі позначили свої цілі і йшли до них, не зважаючи ні на що. Наснаги вам і, перш за все, трудитися і боротися за свій труд обов'язково. Будьте здорові! Дякую щиро! Дякуємо, Оксано Іванівно. Ну, а ми з вами переходимо до церемонії нагородження найперших місць. Отже, диплом лауреата відкритого телевізійного проєкту «Де один войс» – найкращий голос Дніпра першого ступеня отримує Зінаїда Чепа. І, звичайно, грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» під ваші оплески. Диплом лауреата відкритого телевізійного проєкту «Де один войс» – найкращий голос Дніпра першого ступеня отримує Варвара Хижнякова. Та грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Ваші оплески! Ну і зараз, шановні друзі, найголовніший приз за голосування. Ми знаємо, що протягом 3 місяців багато друзів, знайомих, родичів голосували за наших учасників, слідкували за їх виступами. І сьогодні маємо змогу підбити підсумки. Отже, за результатами інтернет-голосування на офіційному сайті телеканалу Д1. Дипломом лауреата відкритого телевізійного проєкту Д1 Войс, найкращий голос Дніпра у номінації, переможець онлайн-голосування глядацьких симпатій, отримує театр пісні «Біс». І головний приз – сертифікат, грошовий сертифікат від Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» на 10 тисяч гривень під ваші оплески. Ну і ще один приємний сюрприз на завершення першого сезону «Д1 Войс» – найкращий голос Дніпра. Ми не зупиняємося. Ми крокуємо далі і прямо сьогодні, під час святкування Дня Незалежності України, під час проведення фіналу першого сезону нашого проєкту,
ми з упевненістю оголошуємо про те, що зовсім скоро стартує на телеканалі Д1 уже другий сезон нашого шоу. За одногласним рішенням редакційної колегії проєкту. За підтримки генерального директора телеканалу Д1 Миколи Павленка, трьом учасників першого сезону вручаються сертифікати на позаконкурсну участь у другому сезоні нашого проєкту. Отже, це Олеся Лейченко. Отже, це Дар'я Верболос. Отже, третій учасник першого сезону, з яким ми обов'язково побачимося вже у другому сезоні, це Сергій Лоза. Всіх нас єдина, Україна, краса і нам.